Мені подобається, у нас як кусочок свого Парижу є в Хмельницькому. Вчора йшов у парк Франка відпочивати та побачив її і здивувався в якійсь мірі. Думаю, ого, нічого собі. Я щойно проходив там, не помітив. Якщо це якась громадська ініціатива, то добре. Якщо це ініціатива депутатів чи якоїсь влади міської, то негативно. Так про появу в центрі Хмельницького копії Ейфелевої вежі кажуть перехожі. Хмельничанин Андрій Попик вважає, що подібні скульптури не несуть собі жодної художньої чи архітектурної цінності. І їх появу в місті мають контролювати. Хмельницький насправді багатий на якісь унікальні пам'ятники, наприклад, там пам'ятник воїнам-афганцям, там, де рука тримає пішак, він концептуальний, філософський. Це просто виріб, так? Тобто він не несе ніякої художньої естетичної цінності, має бути якась архітектурна, які дозволи, які ось такі речі повинні затверджувати, щоб вони вписувались в якусь концепцію міста. Керівник Хмельницького професійного училища номер 11 Василь Селізар каже, макет Ейфелевої вежі – це подарунок Хмельницькому на День Європи від колективу. Ініціатор – це є учнівський колектив, тому що в нас учні навчаються творчі. Тому виникла ідея, підійшли до мене учні, кажуть, чи можна такий виріб спробувати зробити. Ну і я одобрив, підтримав таку ініціативу. На проєкт витратили 24 тисячі 600 гривень. Частину коштів учні отримали від здачі металобрухту, а іншу частину профінансував спонсор, розповідає майстер виробничого навчання училища номер 11 Володимир Мальник. Приймав участь я і мій колега Холодюк Олександр Анатолійович. Я також працюю на посаді майстра виробничого навчання і 4 учня, які навчаються за даною спеціальністю зварювальники. Використовували також комп'ютерні технології, новіші зварювальні апарати для того, щоб точно відтворити деталь. На скульптурі розмістили QR-код, у якому зашифроване посилання на електронний документ. У документі вказано, що вежа є точною зменшеною копією паризького оригіналу. Висота башні рівно в 100 разів менша, тобто вона має висоту 3 метри 70 сантиметрів. Дуже складна конструкція. Думали, що ми її виготовимо десь за місяців два, а ми виготовили за місяць терміну. Василь Селізар додає, мініатюру будуть досконалювати. Підсвітка, вона там має бути, вона запланована. Я думаю, що найближчим часом це буде, і це ще більше прикрасить. За словами начальника управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артема Ромасюкова, мініатюра Ейфелевої вежі стоятиме у центрі Хмельницького на постійній основі. Анна Симбирська, Наталія Жилінська. Новини на Суспільному. Хмельницький.